Прийшли на свято як досвідчені поліціянти, так і ті, хто лише ступає на шлях охорони правопорядку. Ганна працює в органах вже 8 років. За цей час вона змогла оцінити зміни, які відбуваються в поліції протягом останнього часу. Професіоналізм підвищився, рівень довіри населення підвищився, я вважаю. Привітати старших колег прийшли й молоді курсанти, сповнені бажанням змінювати світ на краще. Один із них – Володимир, студент першого курсу Дніпровського університету внутрішніх справ. Професію він обирав за покликом душі. Я сам родом із Донецька, і за те час, яке я там прожив, особливо во время антитерористичної операції, я увидел много бесчинства, скажем так, решил стать полицейским, чтобы хоть как-то, может, постараться наладить положение в стране. У Дніпропетровській області працюють понад 9 тисяч поліціянтів. Показники нашої патрульної поліції є одним із найкращих в Україні. У порівнянні з минулими роками поступово знижується кількість грабежів, розкрадання комунального майна. Усе це завдяки сумлінній праці наших захисників. Оскільки це третій рік нової української поліції, ми сподіваємося, що це приведе до якихось кращих змінень і улучшення в нашій країні. Дозвольте побажати вашій нелегкій праці, міцного здоров'я, поліцейської вдачі, і щоб ваша праця вам поверталася довірою населення. Марія Курач, Євген Хисний. Новини 11 каналу.